До Жовтоводського бюро правової допомоги почали звертатися громадяни з питанням внесення змін до порядку призначення житлових субсидій. Зокрема, звернулася громадянка Р з питанням, що управління праці та соціального захисту населення не приймають довідку про проживання особи в іншій місцевості, яка зареєстрована разом із заявником. Тому актуальним питанням для жителів міста Жовтіводи є забезпечення права на оформлення субсидій не на фактично зареєстрованих осіб, а не тих осіб, які проживають у помешканці разом із заявниками. Тому зупинимося на розгляді даної теми більш детально. З 1 травня 2018 року, якщо у складі домогосподарства є особи, які зареєстровані, але фактично не проживають, тоді є необхідність звертатись до органу праці та соціального захисту населення з новою декларацією та заявою. Право оформити субсидію не на всіх зареєстрованих, а лише на фактично проживаючих осіб закріплено в положенні про порядок призначення житлових субсидій. Законодавство передбачено можливість не враховувати доходи тих осіб, які зареєстровані, але фактично не проживають у помешканні, у сукупний дохід при призначенні розміру житлової субсидії. У такому випадку особі, яка претендує на призначення житлової субсидії, необхідно вказати всіх зареєстрованих, але фактично не проживаючих осіб у розділі 2 декларації про доходи і витрати осіб, яким призначається житлова субсидія. Зокрема, варто зазначити зареєстровані, але не проживають. Наприклад, якщо у житловому приміщенні будинку зареєстрований колишній чоловік особи, яка звертається за призначенням субсидії, то вона має вказати не лише свого чоловіка, а й членів його сім'ї, жінку та дітей за наявності, незважаючи на той факт, що останні можуть проживати в іншому місті. Разом із декларацією необхідно подати заяву з проханням розглянути на комісії питання про призначення житлової субсидії та фактичну кількість осіб, які мешкають у приміщенні або житловому будинку. До документів, що підтверджують факт непроживання особи за адресою, можна віднести довідку з місця роботи або з місця проживання в іншому місті. На підставі даної заяви державний інспектор управління праці та соціального захисту населення відвідує помешкання та складає акт обстеження матеріально-побутових умов господарства. Після цього готується подання на розгляд комісії. За результатами розгляду заяви комісія приймає рішення призначити житлову субсидію на фактичну кількість осіб, які мешкають у приміщенні. Отже, з питання отримання субсидій необхідно звертатися до управління праці та соціального захисту населення, яке знаходиться за адресою міста Жовтіводи, вулиця Першотравнева, 24, та подати нову заяву та декларацію, також долучити документи, які підтверджують факт непроживання особи за даною адресою. А управління праці та соціального захисту населення зобов'язано прийняти документи та розглянути їх на відповідній комісії виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. Додатково проконсультуватися з питання оформлення житлової субсидії громадяни можуть на урядовій гарячій лінії за номером 1545, а також на контактному центрі безоплатної правової допомоги за номером 0800 21 31 03.